Рідні, бойові побратими, колеги та друзі. Більше 100 людей прийшли вшанувати пам'ять полеглого за Україну захисника з Кривого Рогу Олексія Бояринова. Серед тих, хто проводжає загиблого, і знайома родини Олеся. Каже, він був звичайною людиною, а от на захист країни став виключно за покликом серця. Він повинен бути зараз з нами, але, на жаль, його нема. Але сьогоднішній ранок ми зустріли завдяки йому. Завдяки його подвигу, завдяки подвигу таким же саме хлопцям і дівчатам. Велика подяка і шана героям. Криворіжець служив у лавах 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Своє життя на вівтар перемоги України поклав у боях в Бахмуті. Це герої, які віддали своє життя, виконавши найбільшу заповідь любові, захистивши своїми життями, тілами нас з вами. Царство Небесне, хай Бог благословить воїну Олексію і усім воїнам, які віддали своє життя заради нас з вами. Олексія Бояринова відзначили нагрудним знаком за заслуги перед містом 3-го ступеню посмертно. Його та бойовий прапор вручили матері полеглого захисника. Від президента України, головнокомандуючого Збройними силами України, передаю вам прапор нашої держави, під яким загинув ваш син Олексій, захищаючи її незалежність. Анна, сестра Олексія, каже, востаннє спілкувалася із братом 19 травня, напередодні його загибелі. Вночі Олексій з побратимами вийшли на бойові позиції та потрапили під мінометний вогонь рашистів. Йому подяка, шана, хай буде вічна пам'ять. І всім тим хлопцям, які, на жаль, загинули, ви бачите, скільки їх, ну це їх дуже багато. І щоб це розуміли не тільки близькі тих хлопців, які загинули, а ті, хто живуть зі, і вони цінували, що це все не дарма. Будь ласка, просто це пам'ятайте. До війни Олексій Бояринов працював підручним сталевара у конверторному цеху одного з металургійних підприємств міста. На громадських засадах входив до складу почесної варти і неодноразово брав участь у церемоніях прощання з загиблими захисниками у секторі почесних поховань центрального кладовища. Сьогодні почесна варта виконала залп з автоматів вже на його честь. Вічна пам'ять герою. Ганна Соболєва, Віктор Могуров, Борис Торохтій. Перший міський.